Хочу нагадати, про всі шкандалі ви можете обов'язково висловитися у нас на сторінці у ранкових курасанок на Фейсбук. А ще у вас є можливість сказати все, що ви про нас думаєте. І на Фейсбук. І про підтяжки Славка. Про помочі, які помагають, помочають нашому Славкові на 067-250-66-66-215. Ну, добре. Все, переходимо. Є квиточки, я більш ніж впевнена, що у кожного є бажання їх отримати. А я хочу вам зазначити, що ці два квиточки розігруємо на прем'єру фільму «Лікар, учень Авіцени» від мережі кінотеатрів «Мультиплекс». Дату і час ви обираєте самостійно, виграє той, хто розповість про свої плани на вихідні. І чим бідніші у вас будуть плани, тим більша вірогідність того, що ви отримаєте ці квитки. Переможця оголосимо о 9:45 після рубрики «Було стало». Увага, відповіді приймаються лише у коментарях на сторінці. Саме пост буде дуже скоро у нас на сторінці. Все прив'язується до коментарів. А тепер я вам, дітки мої, розповім про прем'єру. Давай, мамка, розплющіть оченятка, наставте вуха. Зараз буде казка у моєму виконанні, а потім трейлер подивимось. Бабуся Панаста. Новий фільм «Лікар, учень Авіцени» – це історична драма від німецького режисера Філіпа Штейльця. Штейцля, тобі що не сподобалось? Тільки почала. Знятий за одноіменним романом Ноя Гордона, що став бестселером у Європі. Так, ну поки діти сплять... А ти понечуєш, чекай. Давай, типу не реагуй. Поки діти сплять, ви подивитесь трейлер, тому що я розумію, що зараз захропите і ви. Дивимось. І що ти увидів? Як будто время на мгновение остановилось. Я ничего не вижу. Я просто чувствую. По мировому бестселлеру Ноя Гордона. В Англии 11 века. Ты никогда не задумывался, что внутри? Не хотел взглянуть? Ты знаешь, что церковь делает с некромантами. Сжигает их на костре. Молодой человек находит свое истинное призвание. Смерть идет за ним. Ты чувствуешь смерть? Я буду учиться рядом с величайшим лекарем в мире. Ведомый любознательностью. Что это? Наш мир. Он отправляется в далекие земли. Это самая прекрасная вещь на свете. Там учит величайший лекарь, которого знала Земля, Ибн Сина. Позвольте представить, моя будущая невеста. Чума не разбирает, богаты вы или бедны. Ты что, угрожаешь мне, англичанин? Это не угроза, милорд. Предупреждение. Дар исцеления. Мы будем сражаться за каждую жизнь. Сила знания. Люди умирают, а мы лишь наблюдаем за этим. Магия любви. Мне снилось, что мы муж и жена. Настало время раскрыть свои секреты. Шах накажет вас за это. Время шаха прошло. На поле боя, как король. Том Пейн, Стеллан Скарсгард, Оливье Мартинес, Эмма Ригби, Элиас Мбарек, Бен Кингсли. Как мне это сделать? Стань великим лекарем. Лекарь. Ученик Авіцени. Розкажіть нам і тебе вилікують. Історію про свої вихідні. Якщо вона дуже коротка, будь ласка, пишіть нам пости, які у вас будуть вихідні. Можливо, ці квиточки, вони будуть більш новіші, вони не такі будуть затерті. Та яка людям різниця, головне, щоб працювали. Ну що, а зараз у нас автобус вирушає маршрутом Київ-Полтава-Чернівці. Тож, будь ласка, сядьте зручніше, буду вам розповідати про те, що 31 січня в Києві ГАРУ не презентує свою нову платівку у «Рітм Блюз», яку впродовж півтора року ретельно готував для шанувальників у лондонській студії. Відклали. А чого не презентує? Чекайте. Я ж вам розкажу, чого ви ще України не почуєте. Ні-ні-ні, от тут брехня конкретно. Не почують громадяни-прихильники кавер-версій легендарних композицій Тома Вейтса, Джо Кокера та Ніни Саймон. Хоча сам ГАРУ планував влаштувати
повне божевілля, як говорить його саме рекламний пост, наповнити всіх енергію, влаштувати повну імпровізацію та відтворити атмосферу музичного бару. Облум. І, до речі, не тому, що Гарегін, а саме так правильно звучить його ім'я, перелякався Євромайдану і всіх подій, а тому, що локальні промоутери в Києві відмінили концерт, не дивлячись навіть на те, що сам Гару хотів дати цей концерт. Так він би краще на Майдані і його би дав. І що ж він не дав його? Хотів співати. Чому ж відмінили? До речі, білети майже повністю розкупили. А білети коливалися від 300 до 2,5 тисяч гривень за один, щоб розуміли. Не так то й вже дешево. Але є відрада. Почути Гару можна буде 16-18 лютого у Харкові і Одесі. Скажи мені, от в Харкові, в Одесі він зробить свою фірмову це? Ти знаєш, він співає цю пісню з 1998 року. З 1943 року? Ні, до речі, талант... Під час війни почав її співати. Талант у нього відкрився, як і у більшості геніїв у 3 роки. Сказала бабуся, він буде співати. Плюньте мені в обличчя, якщо це була напророчила. Так. Що іще? Повернення грошей за квитки буде здійснюватись 10 по 13 лютого, 16-19 на вулиці Експланадній, 32. А ту саму суму будуть віддавати? Ну а як? Завжди так, може, ми з ходом отримаємо? Я колись пам'ятаю, як роздавали ці по 1000 гривень за збір книжки совєтські. Куди подітися? Ти розповідаєш, куди подітися, тобто куди не потрібно подіватися. Так 31-го вже ніхто нікуди не подіне. Це рупор тих, хто відмінив концерти ці? Чи, ну, нам, ні, я ж хочу, я хочу, я хочу, наприклад, Валера, я хочу відпочити. Валера, чекала. Ну, я так, хочу відпочити. Тебе ще є Полтава люди і Чернівці. Люди хочуть відпочити. Да? Так що мені по радіо слухати Полтаву і Чернівці, як Гару співає Полтаву? Валера, далі більше і ще більше. Радіоточка в тебе є? Ти будеш про всі концерти, які відмінилися, розповідати? Джастін Тімберлейк до нас не приїде 20 травня. О, Боже, так це 4 місяці залишилося до концерту, а він теж не приїде. Нехай там Джастін Бібер, але Джастін Тімберлейк. Розуміло, нічого не пояснюють, але його точно не буде. Валера. Крайми Рівер. Валера, Полтава чекає тебе. Що там робити? 1 лютого о 16:00 в Подіум Фешн Клабі прокачувати піпл будуть Сережа Місний і Білі. Хто це коли? Сережа Місний. Сережа Місний і Білі? Репери. Вони обіцяють, буде море позитива і море репа. Спеціальні гості Вася Кімо, Зіпо, Налсі і Фінс. Ну ти зараз, Юрій, ти зараз так розказуєш, щоб люди туди не пішли. Ти от так розказуєш, що от ні в кого не виникне бажання піти на Серегу Місного. І як звуть другого? Зіпо, і Насел, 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 і ті, які слухають, це ж як брешу, їхній стиль. Ну зараз вони, от я думаю, піпл качають. От зараз, Ліночка, я боюся, що зараз ті, хто дійсно слухають цих людей, у них виникає нестримне бажання і тобі, і Юлі вмазати. Вмазати? За те, як ви подаєте цих артистів. А от тебе бажання виникає підставити дівчат, щоб вони їм вмазали? Звичайно, Валера. Я думаю, що коли хлопці ці дивляться, прихильники, на наших дівчат, то у них виникає інше своє бажання. А от на тебе дивлячись, у них виникає одне бажання. Щоб ти не приїхав на концерт до Полтави. Так. А я й не приїду, мене немає. Молодець. Валера, 80 гривень коштує за попереднім продажем білет. Так що, якщо ви хочете побачити Васю Кімо, Зіпо, Налсі, Фінза і Сережу Місного разом з Білі, приїжджайте до Полтави. Але 2 лютого, щоб ви розуміли, у неділю у палаці Дозвілля Листопад полтавчан розважатимуть танцівники ансамблю народного танцю Грузії Сухішвілі. Привезуть театралізовані сюжетні постановки з музичним супроводом на грузинських народних інструментах у репертуарі ансамблю танці «Картулі», «Жіночий танець сама» і багато інших номерів. Показуйте вже з Ліною цей танець. Давай, давай. А чого я маю показувати? Давай, сюди, давай, давай. Ні, я не вмію. Я не вмію. Давай. Так, добре, дивіться. Ні, неправильно, дивіться. Щоб ви розуміли, вони пробувались на артистів Сухішвілі, їх не взяли. Сухішвілі, Ранішвілі. Колись була історія, всі ж знають прекрасно, що приїжджав балет Сухішвілі, в Палаці України вони виступали, і там є оцей геніальний момент, коли вони починають кидати в підлогу оці ножі. Так, так. Кинжали. Вони встряють в підлогу, і один кинжал не встряг,
Так? А він відлетів у зал і прямо посеред людьми в першому ряду вбрився. Люди, які сиділи, так... І тільки встигли після цього перехреститься. Ти знаєш, що мені мечом коли спались, майже не відсікли трохи на сцені. Да. Я теж танцював на сцені Палацу Україна в балеті Біжара. Можеш собі уявити? Моріса Біжара. А, коли тут, Валера, коли я був тут танцював? На гастролях, я танцював. Причому на кастингу обійшов про цей хлопчик з балету. Я уявляю, Валера, який випливає лебедушкою. Це ж модерн балет, там в програмі «Лебедина озера» не було. Ти там все-таки стрибав більше. Там такі руки. Боже, слюні, Слава, аж сюди на ноги мені попадають, я в шоці. Це не слюні, це під стеля протікає. Дощ, так? Більше тобі скажу, на сцені було багато хлопців і лише одна дівчина. Так. Що це за туалет такий? Біда одна? За неї. Кармен. Біда одна, Валера, ти зараз будеш мене хаяти, тому що біда одна, у Полтаві немає ні, жодного білету не залишилося на Сухішвілі. 190 гривень розмили підчисту, я вчора спілкувалася з промоутером, сказали, що моментально. Потрібно їхати в Кривий Ріг, число дізнавайтесь самостійно. І що? Чернівці, Валера. Музичний паблік 30 січня. Виступають фіналісти фестивалю. Фестивалю «Червона рута 2011», старожили чернівецької рок-музики «Пестициди». Пестициди. А чого, класна назва. Чим це закручене, тим гірше, тим краще. Вони запам'ятовують це. Найголовніше, щоб ви розуміли, що гурт «Пестициди» про всяк випадок дав розшифровку, що таке пестициди. Це, це те ж саме, що пестиво. Типа абревіатура якась? Ні, це хімічні речовини, які використовуються для боротьби із шкідливими організмами. Вони це написали в своїй афіші. Юлічка, а на розігріві не будуть виступати гербіциди? І що хочу... Зазвичай тільки гербіцидами обробляють, а потім вже пестициди носять. Ви отрелочите, а хлопці вже 10 років співають. Щоб ви розуміли, я вчора зайшла на Ютуб і подивилася, скільки в них переглядів. 3870 переглядів і один мій вчорашній, коли я дивилася. О, я тобі скажу, знаєш, після такого таке ГМО виростає. Ні, я тобі скажу, може це заборонений гурт якийсь, що просто їх не пускають в перегляд, банять їх. Їх ні, пускають, але це як і кожен молодіжний саме колектив, який не може собі дозволити ротації на великих каналах. Тобто їх знають у Чернівцях, знають по регіонам, але от в Києві їх ще не знають. Хоча перспективи є. Точно так же, як і були перспективи у Sky, які теж на день пізніше, 31 січня, будуть виступати у Чернівцях. Про них я вам розповідати не буду. Був у нас Олег Собчук, хороша людина. До зустрічі. Друзі, самі 30 будуть новини. Так. До зустрічі, друзі. Все.